Перебої зі світлом у Купостині, кажуть місцеві жителі, пов'язані з перевантаженням електричної мережі. Буває такі моменти, що напруга падає, 180 падає, і якщо хтось включає десь сварочний апарат, да, то страждає буквально вся вулиця. І відключають без всякої там це сонячне, ніякого вітру. Коли вітер і буває свят, є постійно. Казалось би, при вітрові, то може провода там замикають і так далі. А так наоборот буває, коли це нормальна погода, виключають, не стоїть освіт. Коли дзвонять навіть сусіди, я не часто дзвоню, а сусіди дзвонять, говорять, ну десь на лінії щось там таке. Є великі скачки напруги. Потім дуже бувають часи включення і відключення, що дуже руйнує побутову техніку. Ми живемо так близько біля міста. У нас тут стільки багато потужностей, де можна було б використати для того, щоб підключити наші лінії. Світло вимикається як на кілька годин, так і на кілька діб. Причому у будь-який час, у вихідні чи посеред робочого тижня. І може бути по 2 години, 3 години. Це буває в вихідні, навіть субота і неділю, і так далі. Я не пам'ятаю, просто дати треба записувати все це. Я користуюся в основному вечором світлом, ну буває і днем. Це болюче питання для нашого села. Дуже йдуть часні відключення. Відключення бувають так, що немає світла і по дню, буває і по 2 деколи. От. І коли ми не тільки не дзвонимо в РЕС, вони говорять, на лінії працюють, але в принципі це ніяк не вирішується. Проблема з постачанням електрики в Купостині не нова. Перебої були і раніше, але тепер, коли в селі активно будується житло, а поруч запрацювало багато підприємств, гостро постало питання відновлення так званого подвійного живлення. Йдеться про ще одну лінію електропередач, яка свого часу йшла сюди з Івашківців. На сьогоднішній день цю лінію розібрали, яким чином, хто її розбирає, я не буду наголошувати, але її немає. Тобто її треба відновити, а щоб її відновити, потрібні кошти. Тому на сесії сільської ради було звернення громадян села, ми рішення зробили і прохання таке на обласну адміністрацію, для вирішення цього питання. На відновлення другої електричної лінії до Купостина потрібно близько 500 000 гривень. 100-150 000 здатна виділити сама сільська рада. А от решту суми селяни розраховують отримати від обласної адміністрації та підприємства «Хмельницькобленерго». Наразі написали відповідні звернення. Ходили в обласну адміністрацію, зверталися до обласної адміністрації на рахунок оцих перепадів електроенергії. В районі адміністрації теж на зібрання, теж їздили люди туди, наскільки я знаю. Ну, по цьому питанню. Я думаю, що рішення буде. Без цього другого живлення, вирішення питання практично, я не бачу другого вирішення. Анатолій Матюхін додає, Купостин – село приміське, активно розвивається, а тому проблему з електричним живленням тут потрібно вирішувати якомога швидше. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.